Польща готова до переговорів із союзниками щодо надання Україні літаків F-16. Слово «нєт» западних політиків і воєнних означає «да, но позже». Ми готові до перемовин із союзниками щодо підтримки України у питанні F-16. Ми допомагаємо Україні, але дбаємо також і про безпеку Польщі, заявив президент цієї країни Анджей Дуда. Він повідомив, зараз Польща має близько 50 винищувачів F-16, а також очікує на винищувачі F-35, контракти на купівлю яких підписані ще кілька років тому. Крім того, Варшава очікує також винищувачі з Південної Кореї FA-50. На придбання цих літаків Польща підписала контракт минулого року. Долучаємо до нашої розмови Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Вітаю вас, пане Павле. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Отже, давайте почнемо нашу розмову із підрозділів ударних дронів. Це новація, яку ми почули від нашого командування про те, що ці підрозділи будуть створені. Власне, ми розуміємо, що раз командування заявляє і робить такий анонс, значить, як мінімум, вже щось у цьому напрямку у Збройні сили мають і починають ефективно використовувати. Отже, армія бойових дронів, для нас це потреба і реальність. Тепер, які задачі ця армія дронів може виконувати от саме бойових ударних дронів в умовах сучасної війни? З 2018 року в концепції застосування військово-морських сил України одним із варіантів був так званий москітний флот. І його концепція полягала в тому, що багато малих носіїв суден, носіїв ударного озброєння, вони можуть не просто протистояти більш потужним на порядок, а то й на два порядки потужнішим юнітам, кораблям противника, а і нищити їх, знешкодити, значно переважати саме за рахунок децентралізації і от москітного роя, тактику цього використання. Теж стосується і повітряних дронів. І цікавий варіант, коли був здійснений нальот наших комбінованих морських дронів і повітряних дронів на військово-морську базу Севастополь, коли неочікувано для противника завдали йому дуже значної шкоди. І для росіян такий варіант застосування, комплексного застосування дронів морського, повітряного базування різних типів і за єдиним замислом став повною несподіванкою. Результатом стало зовсім повне переформатування оборони, охорони військово-морської бази, ускладнення плавання в морі. І аналогічно планується використовувати ті чи інші комбінації безпілотних літальних плавальних апаратів для нанесення ударів по різним об'єктам противника. Це починаючи від аеродромів, військово-морських баз, пунктів управління. В залежності від того, яка ціль, будуть використовуватись безпілотники різних класів, різних типів. Ну, власне кажучи, це так аналог такої там дивізії повітряної, да, коли летять там полк бомбардувальників, полк винищувачів. Але у всіх цих полків вони літають десь там над Енгельсом, а льотчики сидять в Києві чи в Вінниці і здійснюють управління цим групуванням. Але зараз мова йдеться, скоріше за все, не про безпілотні літальні апарати типу «Байрактар», які зараз, до речі, не дуже помітні. Можливо, я помиляюся, але тим не менше, через велике зусилля російських РЕБів, можливо, десь вони працюють, але принаймні повідомлення останнім часом про те, що їх там успішні вильоти були, ми не маємо. Я так розумію, що в даному ключі йде більше мова про те, що будуть використовувати малі безпілотні літальні апарати або ті самі американські Switchblade 300 і 600 для атак по ворожим цілям. Ну, безумовно, в залежності від того, які цілі, така комбінація засобів ураження і буде використовуватись. Адже, ну наприклад, для атака аеродрома чи атака військово-морської бази потрібно
група дронів, які будуть відволікати протиповітряну оборону. Б. Група дронів, які будуть висвітлювати обстановку, виявляти цілі, виявляти об'єкти для об'єкти удару. ППО, так, і все інше. І безпосередньо дрони, які будуть наносити удари по ударні дрони, одноразові чи багаторазові, які будуть наносити безпосередньо удари по противнику. От саме в цій комплексності, в цьому рої, який рухається з різних сторін і з різними задачами, з різними швидкостями, по різних курсах, і полягає от та складність для противника, новизна. Складність для противника боротьби з ними. Тобто розосередження його уваги для максимального завдання максимального ефективного удару. Виходить, ну, в тому числі. В тому числі. У нас, якщо говорити там про зразки, які ми маємо, європейські, американські, на озброєнні, з власних зразків, що може бути от в цьому рої, про який ви кажете? Ну, перше діло – це так звані баражуючі боєприпаси. Часто це військове поняття пояснюється, це просто дрони-камікадзе, як у нас кажуть. Частіше це крилата ракета чи крилатий літак, безпілотний літак, який має тільки одну місію – знайти свою ціль і знищити її. Це основна частина цього виробу – це вибухівка, яка призначена для знищення самих об'єктів противника. Чим більше таких дронів-камікадзе в зграї, в цій рої чи в стаї, тим ефективніший удар. По-друге, частина з дронів може бути використовуватись. Це дрони-розвідники, дійсно, от згадали про ті ж байрактари, які ще на далеких підступах до об'єкта виявляють радіовипромінювання противника, виявляють засоби ППО противника, виявляють зміни в обстановці, що дозволяє коригувати от застосування ударних боєприпасів. Я хотів запитати пана Павла, скажіть, будь ласка, от власне цей контракт, чи більше наміри, при які оголосила Україна в Франції, підписуючи угоду там про, чи це можна назвати ще не повноцінною угодою, але тим не менше меморандум, да, про придбання великої кількості радарів. Це і є якраз оце намагання побудувати глибоко ешеловану оборону, саме протиповітряну? Ну, я доповню, може, трошки, може, десь буду говорити паралельно. Що стосується очікуваної закупки у Франції, посилення нашої протиповітряної оборони комплексами «Петріот», задумками і вентилюванням обстановки щодо можливих поставок винищувальної авіації – це все елементи єдиної системи. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.